Лухина вважається найдорожчою ягодою у світі. Батьківщиною цієї смачної та корисної ягоди є Північна Америка. Ось уже 4 роки її вирощують і на Хущині. Смачна, поживна, а ще містить цілий комплекс вітамінів. Все це про лухину, яку називають королевою ягід. На вигляд вона трохи схожа на чорницю, але більше за розмірами та ніжніша на смак. Цими днями урожай лухини збирають у фермерському господарстві «Ранчо Хайленд», що у селі Липче Хуської громади. Тут заклали плантацію лухини на 5 гектарах. Кажуть, спочатку планували посадити малину, але за порадою агрономів зупинилися на лухині, яка гарно росте у кислих ґрунтах. Висадити примхливу ягоду було непросто. Цьому передувала ретельна підготовка. Але на той час ми не розуміли, наскільки це буде важко і скільки труда потрібно покласти, щоб її тільки висадити. В першу чергу осінню ми поорали землю, весною посадили спочатку гірчицю, потім переорали цю гірчицю, потім посадили люцерну, переорали цю люцерну, зробили такі як ярочки такі, куди засипали щепу, те все такими спеціальними лопатками це все перебили, потім туди дали торфу 30%, потім дали 30% щепи і потім з цим ґрунтом зробили таку гряду. Зрештою, закупили саджанці. Для себе визначились, вирощуватимуть лише органічну лухину, яка не буде містити шкідливих хімічних речовин. Нелегко і прополювати ягоду, адже все треба робити вручну. Та винагородою за труди стало те, що лухина добре вкоренилася, підросла і радує першими врожаями. Цього року ягоду почали збирати на 2 тижні пізніше. З гектара планують зібрати 800 кілограм. Цей процес також проходить лише вручну. Почали збирати практично неділю назад. Особливістю є таке, що на протязі 2 годин її потрібно охолодити. Тобто зараз її зібрали, зразу потрібно дати в холодильник, де 12 градусів тепла. Після того, коли вона тиждень простоїть, її потрібно всю пересортувати і вже ставити там на 4 градуси. Збір проходить щоденно зараз, навіть у вихідні мусимо збирати, тому що для того, щоб вона не переспіла. Лухина помічна при цукровому діабеті. Покращує зір та має позитивний вплив на здоров'я людини. На ранчо Хайленд її вирощують 5 сортів. У господарстві кажуть, кліматичні умови Закарпаття підходять для вирощування лухини. Наприклад, спартан, вона трішки менше йде, а нам левна більш солодша. Стосовно дозрівання. Дозрівання дюк іде перший, за нею йде спартан, і потім вже блюкроп і подальшому вже інші плоди. Тому вони посаджені все відділами. Саме головне, що ця ягода морозостійка, вона витримує до мінус 35 градусів. Тому її, якби правильний догляд вже зимують самі вже щіп і сама ягода в тому, що переносить саму зиму. Продукцію реалізовують у місцевих супермаркетах, а у перспективі подумовують про експорт ягоди та вирощування її у парниках. Ще гектар планують висадити восени. Є й інші цікаві ідеї. Ми розглядаємо варіанти, щоб робити варення з цієї ягоди, також воно має бути органічне. Розглядаємо варіант експорту, сподіваємося на те, що якщо буде зараз досадимо вже ще гектар, то зможемо більшу партію формувати. Ведемо зараз переговори також з фермерами, які вирощують органічну лохину з Києва, для того, щоб створити кооператив і щоб разом можна його і реалізовувати вже більшими партіями. Смачна і корисна лохина користується попитом у прихильників здорового харчування та гурманів. Хоч ціни і варіюють у діапазоні від 300 до 400 гривень за кілограм, та охочих поласувати вітамінною бомбою вистачає. Зокрема, й серед відвідувачів ранчо. Тож місцеві господарі бачать перспективи у цій інноваційній справі та готові й надалі розвивати ягідництво у Закарпатті.